Ігор Зайцев – дніпровський художник, лауреат міжнародної виставки «Подих весни» у рамках проєкту «Art Week Ukraine 2013». Його роботи є у приватних колекціях різних країн Європи – Швейцарії, Нідерландах, Франції, а також у Сполучених Штатах. Зедайлек – при 10-річної творчої праці і пошуків. Для мене це важливо – діалог із глядачем, те, що відчуває людина, коли вона приходить в музей, споглядаючи твори, і що вона від цього має. Дуже полюбляю писати пленер. І безумовно, є тут і такі роботи, які написані в майстерні, на станковий живопис. Для мене важливо доброта, якості людські, любов, повага. Ну, це для мене це не банальність. Від виставки перші відвідувачі лишилися у захваті. Характер малювання, кажуть, своєю експресивністю спонукає до роздумів. Я тільки побачила, зразу приїхала із своєю подругою, і ми в захваті від картин, які тут на виставці представлені. Саме його експресивний характер його творів, він спонукає глядача подовго лишатися біля кожної картини і таким чином будувати, мабуть, певно свій власний діалог, шлях до сприйняття та розуміння кожної роботи. Є роботи, знаєте, які все ж таки більше уявляють собою загадку, які не розкриваються одразу, а є по-справжньому роботи, знаєте, як ми кажемо, таке фейерверк, свято. Вони одразу налагоджують контакт з глядачем і починається ця магія споглядання. Провести свій власний діалог з мистецтвом у Музеї українського живопису можна ще упродовж 2 місяців. Іван Мануйло, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.